Доброго дня, в ефірі Суспільного мовника ЮА «Поділля» новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Сьогодні у Хмельницькому розпочали роботу чергові заклади дошкільної освіти. Всього із 44 садочків обласного центру запрацювало 19 для 3026 дітей. Про це Суспільному розповіла виконуюча обов'язки директора Департаменту освіти та науки Хмельницької міської ради Надія Балабуст. Дитячий садочок номер 9 «Кобзарик», що у мікрорайоні Озерна, один із тих, хто сьогодні відкрив свої двері дошкільнятам. Як тут дотримуються санітарних норм, бачила знімальна група Суспільного. Більше дивіться далі у сюжеті. У дитячому садочку номер 9 приймають дітей з 7 до 8.30. З самого ранку тут утворилися черги, розповідає мати-вихованця дитсадка Світлана Крентовська. Мабуть, хвилин 5 нас це зайняло, це весь процес. Нас пускають на територію, але до дитячого майданчика. Там вихователь, помічних вихователів, вони приймають діток, ми угодимо, але обов'язково бути в масках. Ми просто з чоловіком працюємо, нема з ким лишити дитину. І дитині краще бути в колективі з дітьми. Обов'язковим є вимірювання температури тіла дітям тричі на день, зазначає старша медична сестра дитсадка Руслана Цимбалюк. Усе фіксують у спеціальному журналі температурного скринінгу. Ми вимірюємо температуру, коли діти до нас приходять, потім в 12 і в 4 годині. Перед сном дітки якраз погралися, щоб ми впевнилися, що вони здорові. Тоді міряємо і 4 години, коли вони мають йти на вулицю, перед вечерею якраз. У перший день роботи у черговий дитячий дошкільний заклад номер 9 прийшло 193 дитини, каже вихователька-методистка Наталія Настасовська. Зараз тут працює 9 груп. Кожних 2 години проводять дезінфекцію усіх поверхонь, додає жінка. Садочок забезпечений усіма засобами дезінфекції. При виходах на одну сторону і на другу, тобто на праву і на ліву, там стоять дезінфектори, стоять рукавички, стоять масочки в упаковочках, тобто забезпечені усім. Вихователі забезпечені теж усім необхідним. На кожній групі є дезінфектори, є маски, є рукавички. Кількість охочих відвідувати садочки влітку цьогоріч не збільшилась, розповідає виконуюча обов'язки директора Департаменту освіти та науки Хмельницької міської ради Надія Балабуст. По нашим розрахунках цього буде достатньо, оскільки динаміка така, що в попередніх роках відвідувала така сама кількість, як прийшла сьогодні у заклади дошкільної освіти, але працює на 5 садочків більше. Тобто у зв'язку з коронавірусом, у зв'язку з пандемією, за дорученням міського голови ми збільшили кількість чергових садочків, щоб уникнути великого скупчення дітей у групах. Катерина Шевчук, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький. У центрі Хмельницького сьогодні близько 13-ї години загорівся торговий центр, що на зупинці «Либідь-Плаза». Пожежників на місце події викликала адміністраторка одного із магазинів, розташованого у будівлі, яка почула запах їдкого диму. Про це Суспільному розповів начальник першої державної пожежно-рятувальної частини головного управління ДСНС у Хмельницькій області Михайло Пастух. По прибуттю на місце пожежі, в ході проведення розвідки було встановлено, що горить покрівля магазину на площі 10 квадратних метрів. В ході ліквідації пожежі в складі 2 ланок газодимозахисної служби було проведено евакуацію 4 осіб з торгового залу магазину. В процесі ліквідації пожежі постраждалих та травмованих не зафіксовано. Безпосередньо на даний час причина пожежі встановлюється, але ймовірно, більш за все, це коротке замкнення електромережі. За словами Михайла Пастуха, пощастило, що пожежа виникла вдень. Її виявили на початковій стадії. На Хмельниччині станом на цю годину нових випадків інфікування COVID-19 не зафіксовано. Про це Суспільному розповіла директорка Департаменту інформаційної діяльності Інна Михайлова із посиланням на інформацію обласного штабу з ліквідації надзвичайної ситуації. За її словами, від початку пандемії на Хмельниччині офіційно зареєстровано 811 випадків захворювання, 558 осіб одужало, 18 людей померли.
Ми продовжуємо інформаційний випуск. Фестиваль лазерного шоу у селі Отруків Новоушицького району цього року під загрозою зриву через карантин. Власник колишнього маєтку графа Мархоцького, львів'янин Ігор Скальський, розповів. На фестиваль кожного року приїжджають гості і учасники з України та Європи. І якщо до кінця літа не знімуть обмеження перетину державних кордонів з країнами ЄС, фестиваль може не відбутися. За словами Ігоря Скальського, два фестивалі – лазерного шоу та науковий – вже відмінили. Та часу в замку не гають. Облаштовують у маєтку хостел в старовинному стилі та відновлюють купальні графа Ігнатія. За Берхоцького тут були водяні купальні, лікувальні, і ми зараз відновлюємо стару традицію в старому місті. Гарячий чан і холодні купальні в джерельній воді. Хмельницький фестиваль «Rock and Book» цьогоріч транслюватимуть онлайн. Фільм складається із 4 частин, переглянути які можна на офіційній сторінці рок-фестивалю. На створення фільму витратили 70 тисяч гривень, 20 тисяч – спонсорська допомога та 50 – з міського бюджету. Про це Суспільному розповів начальник управління культури і туризму Хмельницької міської ради Артем Ромасюков. За його словами, реалізація проєкту тривала понад місяць. Підготовка тривала, власне, весь травень, і ми на початку червня вже знімали, і, скажімо, процес зйомок, він був також довготривалий, бо крім самого музичного матеріалу, який ми відзняли, ми окремо відзнімали інтерв'ю, залучивши традиційних ведучих рок-н-бугу. В першу чергу це палац спорту, де ми відзнімали усю музичну частину фестивалю. Це рідний для рок-н-бугу парк «Молодіжний», ну і плесо нашої річки на прогулянковому катері, де ми, власне, віднімали якраз інтерв'ю, ну і інші, скажімо, місця в Хмельницькому і біля нього. Серед головних хедлайнерів – це наші, такі, скажімо, відомі хмельницькі гурти, це «Моторола», «Станза», «Чумацький шлях», «Зворотня дія», і серед запрошених – це «Панацея», це «Чугайстерс», це «Балан». Знімали ми зробили 3 зйомочних дні, щоб як справжній фестиваль. Відзняли день, відзняли день і випустили. Пустили в монтаж, і монтаж зайняв ще 3 тижні майже. Це такий більш кінематографічний продукт, ніж просто запис виступу. Це намагалися щось зробити ніби більше як живі кліпи виступу музикантів і там з якимись вставками від самих музикантів, ведучих, отак зробити це таким документальним таким фільмом. Наразі це всі новини, які ми встигли для вас підготувати. Більше дивіться о 19-й, а також на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось!